цьому залі суду обирають запобіжний захід Івану Козаку. Прокурор Віктор Житовецький просить тримати підозрюваного під вартою, оскільки Іван може переховуватися від слідства. На кодекс пробувачення волі може незаконно вплинути на світ туди на кримінальному провадженні, незаконно впливати на підозрюваного Козака Андрія Васильовича. Також Віктор Житовецький просить у суду, щоб сума застави була не меншою 1 мільйон гривень. Якщо ж підозрюваний сплатить цю заставу, змусити його виконувати наступні зобов'язання. Здати на зберігання Державної міграційної служби документ для виїзду за кордон і носити електронний засіб контролю. Захисник Івана Петро Балабан. Його підозрюваному призначив суд. Він подає клопотання про домашній арешт, оскільки в підозрюваного є малолітній син, за яким потрібно доглядати, поки він не ходить у садок. Дружина цього, за його словами, робити не може, бо працює на державній роботі. Мій підзахисний жодним чином не планує переховуватись від органів досудового розслідування та суду, не планує спілкуватися з свідками та іншими підозрюваними в даному кримінальному провадженні. Вчиняти іншого кримінального правопорушення також він не має наміру. Як розповів Петро Балабан, Іван Козак уже був судимий раніше, але, за його словами, це не є підставою для тримання його в ізоляторі. До нього було застосовано заставу. Умови застави ним під час розгляду кримінального правопорушення порушені не були. За що судили Івана раніше, його захисник не сказав. Також Петро Балабан долучив до справи 12 подяк Івану Козаку від бійців ЗСУ та добровольців. Надали слово й підозрюваному. Під час свого виступу Іван Козак розповідає, волонтерські гроші на власні потреби не використовував, а машини, вилучені під час обшуку, планував передати бійцям. Ці автомобілі, які зараз вилучили, у нас там Nissan X-Trail, Hyundai Taracan, 2 Kia Sorento, ці автомобілі також, так само один Land Rover, другий цей Land Rover. Ну, це можна також приписати, що ми їх взяли, купили собі для використання, для власних потреб і присвоїли дані кошти. Це є неправда, це є не так. І ці автомобілі збиралися йти на передову. Також був квадрокоптер в багажному відділенні Audi Q5 і було 4 тепловізори, які ми збиралися передавати хлопцям. Я не збирав ніякі кошти, я не знав ні про який оборот коштів, який був протомово. Моє діло було маленьке. Приніс, привіз, віддав. Все. На засідання прийшли дружина та батько Івана. Василь Козак каже, у його домі також провели обшуки. Я нікого не відстою, я нікого не хочу оправдовувати, розумієте? Я до того не причетний, розумієте? Я в тому участі не брав. Заслухавши всі сторони, суддя Олег Вийванко оголошує рішення. Івана Козака триматимуть під вартою 58 днів, а не 60, як просив прокурор. Також підозрюваному призначили заставу – 1 017 000 гривень. Коментувати рішення захисник Петро Балабан не захотів, а підозрюваний сказав, що подаватиме апеляцію. В іншому залі суду обрали запобіжний захід брату Івана Андрію Козаку. Його триматимуть під вартою до 8 липня. Він може сплатити заставу – 1 116 000 гривень. Андрій просив у суду про домашній арешт і свою провину заперечував. Хочули сказати за гроші, які взяли у мене вдома, там було 6900 євро і фунти. Ми хотіли приганяти пікапи з Британії. Тобто я ті гроші не використовував, вони стояли. У мене нема там 1 000 000 застави просять. У нас немає таких грошей, у нас таких грошей ніколи в житті не було. Захисник Андрія Роман Чапаєв давати коментарі відмовився. Нагадаю, жителів Лановеччини затримали вчора. За час війни їм вдалося привласнити декілька мільйонів гривень, розповів заступник начальника Нацполіції області Володимир Галевич. За його словами, брати в 2019 році створили благодійну організацію, збирали гроші для бійців, а більшу частину з них залишали собі. Під час обшуків у волонтерів знайшли декілька позашляховиків, дорогі мобільні телефони, павербанки, тепловізори, дрони, бронежилети, планшети, аптечки та побутову техніку. У підозрюваних вилучили 34 000 доларів США, майже 7 000 євро, понад 2 000 фунтів стерлінгів та більше 200 000 гривень. Чоловікам оголосили підозру за незаконне використання благодійних пожертв під час воєнного стану. Стаття передбачає позбавлення волі від 5 до 7 років з конфіскацією майна. Богдана Савицька, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.